Любий мій, перед тим, як сказати тобі клятву, я хочу тобі сказати, що до зустрічі з тобою я не розуміла, що це за відчуття, коли ти стоїш ось тут, перед вівтарем, в присутності гостей. І... я зрозуміла, що так, я хочу прожити з тобою все своє життя, і я хочу бути з тобою твоєю дружиною. Я тебе дуже-дуже кохаю. Я тебе, чесно, дуже щиро, сильно кохаю. Буду тебе завжди захищати, обороняти від усього, буду завжди тебе підтримувати. І буду робити все для того, щоб ми з тобою були щасливі. Я впевнений, що ми з тобою наше щастя, наш очаг принесемо через багато-багато років. Специально я могу объявить вас мужем и женой. И, конечно же, хотим увидеть ваш сладкий-сладкий поцелуй под аплодисменты.